Київська команда Вадим Васильчук, я праворуч. А у мене прохання таке надати відповідь. По-перше, чому були вилучені все-таки 29 гектар для можливості проведення і передання товариству, як ви назвали? По-друге, які кроки робить управління для того, щоб всі інші зелені насадження і земля, де обліковуються ці зелені насадження, нарешті були оформлені відповідним чином, взяті на облік до управління, і місто, і громада мала можливість мати прекрасний парк, чи заказник, чи сквер, в якому нам згідно законодавства. І третє, за моєю інформацією, мені повідомляють активісти про те, що продовжується вирубка дерев. Буквально вчора продовжується вирубка дерев. Відповідно, за вашою інформацією, що це всього 67 дерев, я так розумію, що це або це ті самі дерева, чи це вже інші дерева. Тим паче, як ви вказуєте, що прокуратура наклала арешт на дерева, і їх не можуть вирубати. Надайте, будь ласка, пояснення. Дякую. Дякую за запитання, пане Вадим. Відповім на перше з вас, перше з них, що в зв'язку з чим була вилучена дана земельна ділянка. Земельна ділянка, як я вже казав, була вилучена згідно рішення Київської міської ради. Тобто рішенням Київради від 2007 року, в цьому році, була внесена зміни до програми розвитку зелених зон. І цим же рішенням передано в оренне користування. Тобто рішень щодо, чи пропозиції, чи рішень щодо повернення даної земельної ділянки, ну, на жаль, не в моїй компетенції перебуває. Це перше. Щодо обліку, щодо обліку зелених насаджень, то я також повідомляв, що комісійно були обстежені абсолютно всі зелені насадження, що знаходились на земельній ділянці, яка була вилучена, тобто площею 29 гектарів. І здорові, і ті, що сухостійні, аварійні, які я про які вже казав, яких 65 було, абсолютно всі були зафіксовані картографічними матеріалами, зазначені УВАКТами, що дозволяє контролювати по факту їх наявність або відсутність. Щодо перевірки чи накладання збитків чи штрафів, ну, на жаль, ми також повноважень цих не маємо. Звернулись до Державної екологічної інспекції. Окрім того, повідомив, що відповідальність на невиконання ухвали рішення суду, мабуть, наскільки я розумію, ще більш серйозна і кримінальна вже, тому що ухвала надійшла про заборону вчинення будь-яких дій від прокуратури, від рішення від суду. Слідчий суддя Дніпровського району міста Києва наклав таку дану ухвалу. Тому відповів, спробував відповісти на всі ваші питання. Зрозуміла відповідь. Репліка коротка від Васильчука, будь ласка. Уточніть, будь ласка, з цієї загальної інформації, все-таки, чи був наявний факт, я ж кажу, вчора буквально продовження вирубки дерев відбувається, і це наявною у мене інформацією від активістів, які там неподалік проживають. І друга теза, чи вчиняє зараз управління відповідні дії для того, щоб зберегти зелені насадження не тільки на цій земельній ділянці, яка вилучена, а загалом. Ви знаєте, про які йде мова дії, я вже ще раз кажу. Створення чи парку, чи так далі, щоб ми мали ще один прекрасний парк в місті Києві. Дякую. Звичайно, в разі повернення земельної ділянки до комунальної власності і надання на баланс структурних підрозділів, як то або КП УЗН чи Київзеленбуду, будемо вчиняти всі дії щодо облаштування парку чи скверу на виконання рішення Київської міської ради. На сьогодні дана земельна ділянка не перебуває в користуванні чи на балансі підприємств, підпорядкованих управлінню і виконавчому органу. Тому в рамках моніторингу і цю земельну ділянку, і будь-яку іншу, по яким в рамках виконання своїх повноважень, однозначно будемо здійснювати нагляд, виїзд, контроль, як то і робимо, пане Василь. Дякую. Зрозуміло, дякую, будь ласка.